Резонанс довкола ймовірного закриття психоневрологічного диспансеру Ужгородської міської поліклініки змусив чиновників міста разом із медиками та начальником обласного департаменту охорони здоров'я зустрітись із журналістами. Кажуть, хочуть розставити в цій справі всі крапки над «і». Володимир Маркович запевнив присутніх, що департамент не знав про наміри міської влади реорганізувати заклад. Це є компетенцією міста, і вони вправі, я думаю, що пан Олександр про це розкаже детальніше. Мова про реорганізацію, бо будь-які інші дії щодо психоневрологічного диспансеру сьогодні відсутні. Про це вслід за мером повідомив під час прес-конференції його заступник Олександр Білак. Чиновник визнав окремі помилки та запевнив присутніх, в майбутньому питання реорганізації закладів охорони здоров'я будуть виносити на детальний фаховий розгляд та громадські обговорення. На даний момент даний проєкт рішення знятий навіть з сайту, не то що з розгляду, для детального вивчення фахівцями. Однією з підстав реорганізації психоневрологічного диспансеру згідно з проєктом рішення стало дублювання функцій із Закарпатським обласним наркологічним диспансером. Однак його керівник таке твердження не підтримує, каже, пацієнт вправі звернутися в той медичний заклад, який сам обере. Якщо людина проходить, наш пацієнт, проходить стаціонарне лікування у відділенні у нас, і він хоче продовжувати там здійснювати диспансерний нагляд, ми не можемо йому це заборонити. Таке рішення підтримує обласний психіатр, яка звертає увагу на функції цих двох закладів, що є абсолютно різними. Психоневрологічний диспансер надає амбулаторне лікування, в наркологічному можна отримати його на стаціонарній основі. І один, і другий заклади потрібні. Щодо диспансеру, це просто різні речі. Диспансерне відділення – це амбулаторна допомога. У всіх районах області амбулаторна допомога психіатрична надається на другому рівні. Це місто або район, в поліклініку, при лікарнях і так далі. Тож присутні, а ними також були працівники та пацієнти психоневрологічного диспансеру, розійшлись із надією, що почута інформація таки підтвердиться у реальному житті.